За Індію. Сказали говорити чуть-чуть про Індію. Я вже був там три рази. Перший раз ми були, велика нас бригада була, ми там строїли. І два рази я вже був з сім'єю своєю. І ми теж там їздили, проповідували, співали, що могли, те робили. І я вам скажу так, там неможливо, щоб дуже багато мене запитують, ти їдеш, три квітка, тут є великі гроші, чи стоїть то робити. Я вам скажу, що стоїть. Навіть останній раз, коли ми заїхали, я ще там не був, і така будівля, ну по-індійськи вона вважається як дуже красива, там вони розмалювали всі цвіта радуги її, але вона зроблена з бетону. І я так подивився, вокруг подивився, навіть прийшлося брату Борису уступити, так як ми сім'я, свою пасторську кімнату. Може, йому було некомфортно, але ми були там. І я так все вокруг обійшов, подивився, думаю, ну, хоч раз нормально, є якісь умови, щось десь казав себе привести у порядок. Але Індія, вона є Індія, і індієць, вона стається індійцем. Навіть якщо ми навіть поїдемо туди, щоб навчити, я так подійшов в санузел і бачу, що там мивальничок, ванна, душ вроді би як настроєний. І з дороги думаю, почищу зуби, приходжу, відкрив воду, є вода, все. Але коли я відкрив, я стою, бачу, мої ноги мокрі. Як я сів на коліна, позаглядував там, все, раковина зроблена, але трубка обрізана, вода тече на пол і через всю кімнату, і через стінці дірка, і через дірку все то витікає. Навіть якщо ми це, хтось поїде і налагодить це, щоб показати їм, щоб зробити так, щоб воно було як треба і у людей, і то стоїть їхати, то не варті ці кошти, не варті нічого. Так що я всім раджу, якщо хтось хоче з ваших дітей їхати, не робіть цього, остановки їм, давайте їм добро, хай вони їдуть, благословляйте, і хай вони їдуть. І вони самі там міняються, ми самі міняємося, і зовсім бачення міняється на життя, яке ми маємо. Я не знаю, наскільки це правдива ця історія, але кажуть, що такої статистики взяти з земного шару, то як ми живемо, тільки 10% людей мають. То цінимо цим і дякуємо Господа в тому, що ми маємо. Так, ми живемо, не замічаємо того, але якщо подивитися зі сторони, то є слава Богу за все. І починаючи це зібрання, я хочу, щоб ви всі піднялися і подякували Господа, щоб славити ім'я Його. Когда в море бушует волна, ветер рвет твои паруса, и бессмысленно стала война, спой тогда. Иисус, ты моя скала, Иисус, ты живая заря, и готов на завет твори. Я знаю.
Богу, друга церква, що Бог дав цю можливість, що ми могли прийшли сюди і прославити ім'я Бога. Це, може, в сентябрі місяць ми з групою ми їхали в Індію, і це була моя перша поїздка в Індію. І до того часу я багато разів слухав про Індію, коли на цьому місці приходили і говорили про Індію, і мені завжди це інтересувало, завжди воно привлікало. Я думав, ну один раз я хочу поїхати в Індію. І це мечта сталася цього року, і я поїхав. І ця поїздка була просто відкрила мої очі, коли ми приїхали там, де брат пастор Аджей, він є, ми там побули, і ми, що я пам'ятаю, що ми поїхали, це північну Індію, це біля Китаю. Я пам'ятаю, ми мали підніматися на гору. Це може десь було, може, 120 кілометрів, але ми піднімалися, може, десь 6 годин наверх. І було трохи тяжко, але коли ми приїхали наверх і сказали, що це перший раз, що ці люди бачать білих людей вживу. І мені трохи було інтересно, але що мені впечатлило, що там їх пастор, він був сам інженер, він був учений. Але він пішов в те далеке місце, щоб проповідувати Євангеліє і щоб створити церкву. І мені просто дуже нравилося, як там вони славили Бога, прославляли Бога. Хоч вони геть далеко є, і навіть той пастор, він це там, де гори, і можна бачити Китай. Там на горі той пастор, він завжди, як він казав, що він бере Біблію і він іде і носить їх за границю. До Китаю. Також в Індії ми були з сиротами, мали час з ними. Також я був, у нас були дві групи, я був з пастором Борисом, і один раз я і Андрій Сумнюк, ми залишилися, і ми вчили студентів, як могли, хоч у нас такий експеріенс такий немає, але говорили, як ми могли. Також Бог дозволив нам поїхати в Непал. Мені Непал, це, я думаю, що ви чули, це він бідніший, ніж Індія. Ми бували там два рази. І що характерно, що вулиці просто дуже гаряче там передавали десь, може, 100 градусів по Фаренгейту. Це на дворі. Але всередині, ви можете представити, там нема кондишена, там нічого нема. І просто так було гаряче. Але ті люди, я бачив, як їх жаждає по Слову Божому, жаждає просто прославити Бога. І просто мене це вдивило. І люди просто приходили, щоб за них помолитися, жінки з дітьми. І це мені просто дуже було, що ці люди, хоч навіть багато з нас, ми, навіть якщо може дощ випасти, чи щось інше, ми думаємо, чи їхати, чи церкву, чи ні. А там дуже гаряче. Там, я не знаю, там наші рубашки, просто все було мокре, все. Ми думали, як? Ну, просто вони славлять Бога. Але вони славлять Бога, навіть нема різниці, що. І вони славлять, бо вони знають, що Бог є великий Бог, є всесильний. І це поїздка просто була благословенням до мене. І я хотів теж сьогодні поговорити трошки на тему славити Бога. Я говорю, як індійці, вони славлять Бога. А як ми славимо Бога? Я хочу поговорити, що це таке, чому нам треба славити Бога і як нам славити Бога. Коли ми когось славимо, чи саме слово, це означає, що говорити до когось щось добре, коли ми говоримо до когось щось приятне для когось, це коли ми його славимо. Славити Бога – це коли ми говоримо до Бога про Нього. І одне, що чому
ми повинні славити Бога, це що Він достоїн. Він достоїн цієї слави, Він достоїн цієї похвали. Псалом, це буде по-русски 144, третій вірш, так говорить. Велик Господь і достохвален, і величие Його не слідимо. Бог, Він великий. І мені, коли я читав цей вірш, мені було просто інтересно, чого Господь велик, що робиться, що робить Бога таким великим, що ми маємо Його прославляти. І я тобі просто нагадати, це буде атриб'юти Бога, що, який Бог є, який великий Бог є. Я не буду читати, де вони написані, але я хочу просто нагадати, хто Бог є. Бог, Він є Єгова. Він є, хто Він є. Бог, Він є незмірний. Ми не можемо Його міряти. Він без границь. Він сильний, всемогущий. Він добрий. Він є любов. Він є Єгова Іре, який означає Бог, який дає, який опічалиться. І Бог, Він є Єгова Шалом, Бог миру. І Бог, Він сьогодні, вчора і повіки той самий. Він не міняється. Бог, Він праведний. Бог, Він святий. Бог, Він Єгова Рофе. Це означає, що Бог ісцеляє. Бог, Він знає все. Бог весешущий. Бог, Він є милостив. Бог є вірний. Бог, Він повний благодаті. Бог – це наша потіха. Бог – це Адонай. Значить, це Він наш Господь. Бог є Елогім. Він – наша сила. За це слава Богу, за ці імена Бога. Бог, Він, ми як слухали, Він має багато цих атриб'ютів. Бог, Він создав цей світ. Він, як сказати, Він знає все, Він все може на цьому світі. Бог в 138 віршу, 13 віршом, так написано. Ібо ти устроїв внутрішнє смії і соткав мене в чреві матері моєї. Славі тебе, тому що я дивно устроєн, дивні діла твої, і душа моя вполне сознає ето. Бог, Він достоїн слави, Він зробив нас, Він думав про нас, навіть коли ми не родилися. Він знав нас по імені, Він знає, хто ми є, Він великий Бог. Він достоїн похвали. І це нагадується просто мені, коли ми з братами просто були п'ятницю, суботу, ми були на Молитовній горі. І коли п'ятницю вечором, багато з нас, ми пішли на гору, і просто коли було темно, і ми просто там спілкувалися, і багато з нас, других вони пішли назад, на низ від гори, але пару з нас просто усталися. І коли я був там на горі, це там гора і річка, і знов гора, і коли я просто у цей нічний час ліг, і просто там все темно, там оці городські світла, вони повиключалися, і коли я ліг, я побачив дуже багато зірок, там було на небі стільки зірок. І просто мені згадалося, як великий наш Бог, як Він достоїн хвали. Оці, щоб привести перспективу, просто оці зірки, вони в нашій галактиці. І оці зірки, вони, ми можемо побачити, але оці в нашій галактиці є мільйони, мільйони, мільярди зірок. Але оце в одній галактиці, але їх галактик. Мільйон і мільярд. І просто як велич наших Бог, Він достоїн слави, Він достоїн похвали. Ми повинні славити Його. А друге, чому ми повинні славити Бога, це що воно збудовує нашу віру. Псалом буде 8, 3 вірш. Написано так.
Из уст младенцев и грудных детей ты устроил хвалу ради врагов твоих, дабы сделать безмолвным врага мстители. Бог, Він, наша віра, вона просто, тут написано, що ну, від оцих ротів, оцих младенців ти здаєш хвалу, щоб оцих врагів, то ми можемо бачити, що коли ми послухаємо Бога, віра, вона возростає. І це приводить, що Бог, Він діяв, свою дію. Що стається, коли ми в духовному світі, коли ми прославляємо Бога, що стається? В свого часу ми знаємо Соломон, коли він будував храм. І коли він побудував цей храм, ми знаємо, що він закликав весь народ, щоб прославити Бога. І він зібрав музикантів і всіх. І це буде друга паралапімінон, 5 розділ, 13, 14 вірш. «І білі, як один, трубящие і поющие, издавая один голос к восхвалению, к славословию Господа, и когда загремел звук труб, и кимвалов, и музыкальных орудий, и восхваляли Господа, ибо Он благ». Ибо вовек милость Его, тогда дом Господень наполнил облако, и не могли священники стоять на служении по причине облака, потому что слава Господня наполнила дом Божий. Тут мы бачимо, що коли ці люди заграли, і коли слава Божа пронунала, Бог, сила Божа прийшла, що даже люди не могли стояти на цьому місці. І віра, і оце воно, коли ми славимо Бога, воно проводить оце, що слава Божа, вона зійшла до нас. А третє, чому ми повинні славити Бога, це буде написано Псалмі, 21 псалом, 4 вірш. Но ты, святый, живешь среди славословий Израиля. Бог, Він живе среди тих, хто славить Його, хто прославляє Його ім'я. Це третє, чому ми повинні славити Бога. І питання, як ми повинні славити Бога? В Євреям 13 вірш, 13 глава, 15 вірш так говорить. Итак, будем через Его непрестанно приносить Богу жертву хвалы, то есть плод уст, провославляющих имя Его. Мы повинны говорить, мы повинны в молитве згадати просто атрибути Бога, просто кто Бог есть, и мы будем мати благодать. Вы знаете, что дуже легко славити Бога, коли все добре, коли ну, ми маємо спокій, коли ми маємо мир, коли ми маємо все достатку, але тяжко, тяжко славити Бога, коли все недобре, коли всякі іспитання в нашому житті. Але ми повинні молитися, ми повинні принести Богу хвалу. Це мені згадається про Павла і Силу, коли вони були в таємниці, коли вони були, і що вони робили? Ми знаємо, що коли вони були ув'язані, вони співали і славили Бога. Вони співали, вони, кажеться, що, ну, коли ти в тюрмі, хочеться, ну, там вже, ну, сумно, можна думати, ну, чого я попав сюди, ну, але вони були радістю, вони прославляли Бога. І коли вони прославляли Бога, було землетрясення. Землетрясення случилося. І ми знаємо, що ці кайдани, вони попадали. І ми бачимо результат того, що були спасені люди. І ми маємо в наших труднощах, в наших ситуаціях, ми повинні
славити Бога, повинні славити Бога. Немає різниці, яка ситуація в нашому житті. Бог достоїн слави, Бог не міняється, Він поможе вскоре, Він поможе. Далі, як ми можемо славити Бога, це через наші діла. Коли Матвія, 5 розділ, 16 вірш, так говорить, так де святить світ ваш перед людьми, щоб вони виділи ваші добрі діла і прославляли Отця вашого Небесного. Ми повинні в нашому життю так робити, щоб прославлялось ім'я Боже, щоб люди бачили Бога в нас, щоб люди бачили, що Ісус з нами, щоб вони славили Бога. І ви знаєте, коли ми будемо славити Бога, Бог буде нас підкріпляти, Бог буде підкріпляти нас в нашому житті. От я хочу підбадьорити вас, просто щоб славили Бога, славили, нема різниці що. І коли ми попадемо на небо, ми будемо славити Бога. І я хочу на заключення просто зачитати вірш. Це буде Откровення, 19 вірш, 13 глава, спочатку з першого вірша. 19 глава з першого вірша. «После сего я услышал на небе громкий голос, как бы многочисленного народа, который говорил: Аллилуйя, спасение и слава, и честь, и сила Господу нашему, ибо истинны и праведны судьи Его, потому что Он осудил ту великую любодейцу, которая раслила землю любовством своим и взыскал кровь рабов своих от руки его. И вторично сказали Аллилуйя, и дым ее восходил во веки веков. Тогда 12 старца и 4 животных пали и поклонились Богу, сидящему на престоле, говоря: Аминь, Аллилуйя. И голос от престола исшел, говорящий: хвалите Бога нашего, все рабы Его и боящиеся Его, малые и великие. И слышал я, как бы голос многочисленного народа, как бы шум вод многих, как бы голос громов сильных, говорящих: Аллилуйя, ибо воцарился Господь Вседержитель». Мы тут бачимо, что на небе йде непрестанна хвала Богу, де старці і всі, хто там є, вони просто день і ніч прославляють Бога. Вони прославляють Бога, яким є. І в нашому житті я вірю, що якщо ми будемо прославляти Бога, то тим більше ми будемо на землі, то ми більше будемо прославляти Бога на небі. І я хочу просто підбадьорити нас, що славити Бога, бо Він достоїн слави. Він достоїн слави. І в цій молитві ми попросимо Бога, і ми будемо восхваляти Бога, за який Він є, що Він зробив в нашому житті. За це слава Богу. Амінь. Ми зараз будемо пісню співати, я думаю, може ви всі знаєте, «Ти з нами, Бог». І дійсно, на цій поїздці, коли ми були в Індії, на різні поїздки, які я був, це моя була друга поїздка, і на Україні скільки раз був. І дійсно я бачив, як Бог з нами був. Буває такі ситуації, що може бути трагедія, може бути якісь нехороші випадки, але коли проходимо, ми бачили і бачимо, як Бог проводить нас. І ми бачимо, що дійсно Бог є з нами. І навіть в кожен день ми можемо бачити у нашій житті, що Бог є з нами. І коли будемо співати цю пісню, будь ласка, з нами можете співати. Із глубин душі моєї,
поется песня о Тебе. Ты Господь, кто всех милей в судьбе моей. Ты проходит время мчится, в сердце Божья благодать. Ну а песню словно птицу невозможно. В нашем сердце Бог и в песне, и в росинке, и в слезе. Счастье в горе с нами вместе, в солнце и в грозе. Пойте реки, пойте горы, и равнины, и моря. Имя Господа и веру снова прославляю я. Ты с нами, Бог. Ми хотіли один раз, коли ми були в Індії, ми прийшли в конференцію. Там було в конференцію з пасторами, індійськими пасторами. Багато прийшли, і ми зібралися на цю конференцію. І ми вставали, дали знати про себе, їли з ним. А саме більше, що я пам'ятаю, що ці пастори, вони строїли церкви, вони мали церкви, вони вели церкви, з їх здівалися, з їх... вони мали великий-великий труд перед Богом. А ми тут збиралися на... в одному місці, так було приємно. І коли ми заспівали одну пісню, ми співали там, і коли ми разом співали, така присутність прийшла, і всі на цій комнаті підняли руки і іскрено від серця прославляли Бога. І така присутність прийшла, що невозможно об'яснити словами. Ну, ми знали, що Бог там був. Навіть коли ми були так далеко, ми знали, що другі є, що служать Бога. І ми хотіли цю пісню заспівати по індійській мові, те, що ми співали там. Вона говорить і прославляє Бога. Hallelujah.
Исцелить
Мечтаємо, щоб один день професіонали з нами їздили теж знімати і мати гарну камеру, але таке відео просто, щоб ви бачили трошки більше про Індію, про цю прошлу поїздку, як ми трудилися, яке там життя. Маючи цю можливість, хочеться ще раз поблагодарити всіх, хто підтримує служіння, яке ми маємо від нашої церкви в Індії. Останніх 10 років ми вірно служимо, підтримуємо, проповідуємо Євангелія в різних місцях Індії. І Бог благословляє, і ми удивляємося той роботою, яку Бог робить там. Хай Бог благословить всіх, хто участвує від церкви Слави Gospel Church, всіх останніх спонсорів з різних церков. Хай Бог благословить вас і ваші сім'ї. У 2014 році ми мали хорошу групу, яка поїхала в Індію, і там на місці ми розділилися, поїхали в дві різні точки. Одна група разом зі мною поїхала в місце Навапур, це 6 годин від Мумбай, і там ми мали прекрасне різне служіння. І наша друга група була разом з Борисом Ковальчуком, вони поїхали в місце, називається Силигурі, West Bengal State. Там зустрічаються 5 приблизно штатів, близько, і один із тих штатів – це Непал, де було недавно землетрясіння. І ці дві групи ми мали особливе служіння для дітей-сиріт, конференції для дітей. Ми мали можливість провести 3 пасторські конференції, де пастора разом молилися, шукали Бога, підкріплені були в своєму служінні. Ми мали можливість проводити євангелізації в різні служіння на дворі, де люди з сел приходили, і вони мали можливість почути Євангелія, проповідь Євангелія. Так само ми мали можливість підтримати пасторів, купити їм велосипеди, роздати Біблії для тих, хто не має Біблії. І кожен рік ми вірно служимо, підтримуємо дитячий дом в штаті Оріса, де ми вже в 2008 році спонсируємо, підтримуємо це служіння. І Бог продовжує благословляти тих дітей і те служіння там. Всім ще раз дякуємо, хай Бог благословить. Я ще на зібрання так не ходив. Вони нам сказали, що за цією горою вже є Китай. А ми дуже-дуже високо піднялись. А Бог дає сьогодні нам чудесний этот вибор. Послідувати його путем, а не йти в погибель. І в такій мірі, як є, ми можемо чуть-чуть потрудитися для вас, щоб прославити нашого Господа разом тут на цьому місці. And just as we are able to, we come here together. We need continue pray. If you not receive today answer, don't give up. Continue praying. Jesus give you answer. One was the bad example is first king of Israel, King Saul. He was starting good. Coming here across the oceans. Ani khub sata samundra par koi na mahina. And watching you guys gather here together for this evening service. Ani bada tumar ehi okati vele bade tumai yokte ente tumai yokta olal amhi jume dekhia. It really shows me what really church is.
If we are in the boat of Jesus Christ, there will be victory no matter what. Yeah.
нашу молитву до Тебе, нашого Бога. І ми дякуємо Тобі, Господь, що ми можемо сьогодні бачити про те, що Біблії на народах Господі, для народу Індії, на їхніх мовах ми можемо передати. Yeah.
Я бажаю зараз читати Слово Боже. Хто має Біблію, давайте ми разом відкриємо. Це буде Римлянам 10 глава. Я буду читати з англійської Біблії, думаю, нам браття включать. 14 стишок, Romans 10:14. How then will they call on him in whom they have not believed? And how are they to believe in him of whom they have not heard? And how are they to hear without someone preaching? And how are they to preach unless they are sent? It is written, how beautiful are the feet of those who preach the good news. Дорогі друзі, я сьогодні хочу просто деяку інформацію оставити для нашої церкви. Не буду проповідати, але деякі слова ми вернемося до цього Слова Божого, ми нагадаємо, я думаю. Але хочеться просто аналіз трошки зробити про прошлу поїздку, далі які плани в житті церкви, плани, які ми маємо в служінні в Індії. Після кожної поїздки якось так вже думаємо, ну, може це буде останнє, може люди, не буде нужди їхати, люди не будуть мати грошей, щоб підтримувати ці служіння, може не будуть заінтересовані. Але якось Бог в кожен рік, кожен раз по-особливому благословляє, відкриває нові двері. І це все служіння, то, що робиться, все робиться із-за того, що є люди в церкві нашої, в округ церквах, які заінтересовані, які серйозно відносяться до цього служіння. За що ми дуже благодарні і дякуємо Богові за це. В прошлій поїздці, звісно, ви вже бачите, у нас була дуже гарна група, дуже гарна команда, ми мали хороше время. Ми так на дві частини, на дві групи розділилися, на половину нашої поїздки. Потім ми разом були в служінні при кінці. Але для того, щоб просто бути більш ефективними з тими людьми, які в нашій є групи. Я думаю, ви бачили відео, коли там роздавали ці Біблії. Ці Біблії, вони були особливі і в тому, що вони на різних мовах є, якщо я пам'ятаю правильно, на трьох різних переводах. Там, де роздавалися ці Біблії, є багато різних країн. Я ошибку зробив під час відео, я сказав, є 5 штатів разом, але там приблизно 5 до 7 країн в округ того штату, де ми були, де можна їхати, проповідувати Євангелія, де їх пускають, де деякі в країни не можна в'їжджати, де опасно. Але там є різні мови, і так Біблія була переведена для того, щоб була доступна для цих сел. Пастора беруть цю Біблію, вони їздять по різних селах, і там роздають для людей, які вміють читати, комусь читають, бо не всі вміють читати, і так далі. Я думаю, що якщо буде благоугодно Господу, то цього року так само буде поїздка, може в октябрь місяць, і про це буде чуть-чуть сказано пізніше. Але кожен раз, коли ми буваємо, особливо в прошлій поїздці, я замічаю, як ці пастора, вони просто приглашають. Ми були в одній церкві, де мала бути євангелізація на дворі, а із-за того, що була погана погода, ми мали менше зібрання десь в залі церковному, і вони просили, будь ласка, верніться, next year ми хочемо, щоб ви провели в нас євангелізацію, конференції для дітей, і ми мали там прекрасне время, Бог благословив те зібрання, наша молодь, ми разом просто мали благословене время в тій церкві, і проблема була в тому, що пішов дощ, і нам треба було просто зробити cancel євангелізацію, і мали зібрання, хто міг просто бути в залі. Так що ми надіємося, що якщо доживемо, просто трошки поїздка буде пізніше, далі, і ми можемо так само послужити в тих місцях, де нас приглашають, де є можливість. Що я замітив після кожної поїздки, що Бог більше і більше відкриває двері для проповіді Євангелія. І це, що найбільше інтересує мене, то, що до чого моє серце просто відкрите. Багато років ми їздили, ми підтримували церкви. Церкви, які вже є, але їх, може, не було молитвеного дому, ми спонсорували, наші браття, сім'ї з церкви нашої спонсорували це строєння, і їх немало церков вже там. І ми служили для тіла Христового, для церков дуже вірно довгий час. Зараз відкриваються двері для того, щоб проповідати Євангелія в різних селах, просто люди збираються. В одному місці ми були, просто не було темно там було, але просто видно, що очі світять.
І є якісь движення там, просто люди бояться близько підходити, але десь там біля здання стоять. Щось подобне нагадує мене, коли ми верталися в Україну, коли євангелізації робилися, люди приходили, може не сідали на перші ряди, але слухали Слово Боже. І це є дуже особливо важливо, бо вони, може, почують, може, не в той день покаються, але Слово Боже, воно має силу, і воно остається в їхніх сердець, і прийде день, ми віримо, що це Слово, воно переносить свій плод. І я думаю, в цій слідущій поїздці, якщо Бог дасть життя, ми хочемо вернутися в ці місця, біля, десь приблизно, як відео говорили ми, 6 годин від Мумбай їзди, там у нас є таке служіння, де ми проповідуємо Євангелія, Слово Боже. І що я теж великий урок взяв для себе після кожної поїздки, і хочеться це більш ефективно робити в цій поїздці. Ми, буває, приїжджаємо в село, в церкву, наприклад, одну, і там проповідуємо, і швидко спішимо в другу церкву. Але якось бажання таке лежить на серці, щоб приїхати в одне місце, і ми вже говорили з людьми, які там на точці, і там просто мати велике, перше всього, служіння для дітей всього села. Хто може прийти, вони приглашають своїх дітей, друзей, вони не віруючі, але вони там приходять, і ми хочемо проводити просто таку конференцію в пару годин, общення з дітьми. Ви бачили трошки примір того, це було в одному селі, і такий стиль такого направління, хоч це просто проповідувати для цих дітей, наша молодь проповідувала, призив робили. І що виходить, ці діти йдуть додому і розказують для батьків. І діти вертаються назад на цій конференції, вертаються назад в церкву, і так достигаються і батьки. І це хороший метод для проповіді Євангелія в Індії, і не раз я чув, що такий самий метод використовується і на Україні, і в Росії, і так далі. І це ми хочемо просто внести в нашу програму, може не так багато об'їздити всю Індію, але бути ефективним там, де ми знаходимося, для всіх возрастів. Хай Бог благословить це бажання. Ще що лежить крепко на серці, це цього року знову попасти в Непал. В нашій прошлій поїздці група, яка була з братом Борисом, вони два рази їздили через границю, там було радом, через границю в Непал для проповіді Євангелія. Там вже, може, я не ошибаюся, вже друга церква строїться від наших людей, саме здання. І це землетрясіння, яке було недавно, про яке ми всі знаємо і чуємо, воно є на приблизно на великій відстані від цих місіонерів, де ми трудимося, від брата Аджай, але воно чувствувалося навіть в цих місцях, де є Аджай. І вони зараз усердно переїжджають границю, трудяться в Непалі, стараються якось допомогти. І я думаю, що ми як церков, ми як християни, ми теж маємо мати відкрите серце, послужити цим людям, які крепко пострадали. Непал вже не раз, ви, може, чули, самі знаєте, що це країна дуже бідна, вона далеко від цивілізації, там нема хороших больниць для цих всіх людей, які зараз пострадали, там нема хороших місць для них, щоб їх встановити їхнє життя. І багато різних організацій, Америка, другі люди, Європа зараз допомагають, висилають контейнера, висилають самоліти, допомагають. І це хорошо і правильно. Але що ці місіонери роблять? Вони достигають міста, де, може, ці великі організації не достигають. Вони їдуть в великі города, там велика допомога. А є багато сел в цих горах, наприклад, те, що ви бачили, там їх багато через той всій район. І люди з села були просто конкретно розрушені. Людей до кінця не знають, скільки офіційно загинуло. Але ці місіонери, вони там проповідують, приходять, допомагають великою допомогою, приносять ріжу, приносять якісь палатки переспати, якісь матраси, щоб поночувати, ті, які ще будуть довгий час на вулиці просто спати, бо це реальність. І зараз вони стараються просто знайти фінанси, підтримку, щоб встановити життя цих людей в цих селах. Чи покрити знову їм кришу, хтось потеряв кришу, вони хочуть покрити знову цим металом цю кришу, або сементу куплюють, палатки якісь для дітей, або для сім'ї, каструлі, щоб зробити їжу для тих, хто нуждається. І що вони святкують на саме прекрасно? Коли вони це все роздають, то вони в те саме время проповідують Євангелія, розказують їм про Ісуса, що Бог допоможе, Бог восстановить, Бог може допомогти вам, Ісус, ваші відповіді і так далі. І це просто прекрасно. Коли люди нуждаються,
і фізичної допомоги, і розрушене їхнє життя, і вони просто приносять їм відповідь, який є в Ісусі Христі. Я дуже довольний, коли я отримав цей емейл від їх про ту роботу, яку робиться. Я хочу їх, щоб ми, як церков, друзі, поучаствували, соєдинилися до цього служіння, яке зараз там проходить. І якщо Бог дозволить, ми так само хочемо попасти назад в Непал цього року, може не вся група, може маленька група, щоб там потрудитися, там побачити та робота, яка робиться, і соєдинитися до того, то, що Бог робить там. І я думаю, якщо Бог дозволить, то всі, хто бажає, з цього року ми приглашаємо молодь, старших, є різні служіння, в якому ви можете бути учасниками. Ми бажаємо їхати в октябрь місяць. Я знаю, що це зібрання ми маємо дуже пізно, вже пройшло 7 місяців після прошлої поїздки, і трошки позабувалися, може ви, що ми навіть ми їздили в церкву, ніколи не приходили, не робили ні отчот, не проводили таке зібрання. Приїхали ми назад, були всякі конференції тут в штаті, різні гостя, потім свята почалися, і так воно відложилося до цього времени. Але якщо Бог дозволить, то в нас є бажання велике просто їхати, перше всього, проповідувати Євангелія. Це наша перша головна ціль. Провести приблизно, ми вже переговори маємо плани провести 3 або 4 вечора просто євангеліційних вечорів, де будемо проповідати Євангелія, така атмосфера на дворі, розставляється платформа, така погана апаратура. Ви, мабуть, думали, що сестри наші погано співали в Індії. То була апаратура така, але що є, то є, і ми те, що ми маємо там, ми використовуємо. І це перша цель – провести 3-4 дня євангеліційних зібрання, проповіді Євангелія. Але коли ми приїжджаємо в те місце, де буде євангелізація, ми хочемо днем, перше всього, провести конференцію для дітей того села, тих міст. Коли ми були в прошлий раз, то був один там молодіжний пастор, який відповідає за той район, серед молоді. Вони роблять великі конференції в маю. Але, звісно, ми не можемо попасти цього разу в маю, то ми попросили, щоб підготовили вони конференції так само для молоді. І ми хочемо просто ефект влияння мати на молоде покоління, яке виростає зараз в Індії, і роблять якісь рішення. Предоставляється, звісно, і їхня релігія ж давно їм, але хочеться, щоб вони з молодих років познавали Господа. Так що ще раз, може, брат Борис, тато наш, добавить чуть-чуть пізніше, то те, що може я пропустив, але хто бажає їхати, ми приглашаємо. Хто бажає участвувати в різних служіннях, але не може їхати, не виходить, ви вважаєте себе більш ефективним з цього місця, з дому, то ви так само можете поучаствувати в різних проєктах, які Бог ложить на серце нам там робити, і так само і вам, бо ви хочете поучаствувати. Щоб я не забувся, коли ми були в цих містах, де ми проводили євангелізацію, то там приблизно 6 пасторів, з якими ми познайомилися, які не мають офіційних спонсорів, які не мають просто людей, які спонсорюють їх раз в місяць. І я кажу, скільки ви хочете приблизно для розходів ваших, тут треба для різні сім'ї, то приблизно $50 хоч вони нуждаються, щоб їм жити, проповідувати Євангелія. І хочеться, щоб просто якось допомогти, ми оставили їм фінанси на півроку, але далі хочеться якось бути офіційними спонсорами цих братів, вони дуже гарно працюють, за це время, як ми знов на зв'язок вийшли з ними, говоримо як діла, як служіння, то вони вже в 3 різних церквах, в селах знов відкрили церкви, домашні такі церкви, і строяться там, вони духовно хочуть проповідати Євангелія в тих нових селах, і, звісно, прийде время, якщо церква виросте, і там будемо строїти молитвені дома так само. Хай Бог благословить. Дякуємо за внимання. Коло вже схилився додолу, жнива Божа настає. Блудний син, вернись додому, чуєш же, Христос іде. Хто, скажи, хто ниву Божу буде жати? Хто, скажи, хто людям про Христа звіщати? Хто, скажи, хто ниву Божу буде жати? Хто, скажи, хто
людям про Христа звіщати. Чому ж ти байдуш сьогодні, не вужати ти не йдеш? Чому ж ти не нижчі зовсім, Христа слово не несеш? Хто, скажи, хто ниву Божу буде жати? Хто, скажи, хто людям про Христа звіщати? Хто, скажи, хто ниву Божу буде жати? Хто, скажи, хто людям про Христа звіщати? Хто готовий вже сьогодні? Ісус закликає, йди, відізвись на поклик Божий, я ось тут, мене пішли. Хто, скажи, хто ниву Божу буде жати? Хто, скажи, хто людям про Христа звіщати? Хто, скажи, хто ниву Божу буде жати? Хто, скажи, хто людям про Христа звіщати? Слава. Я читаю Слово Боже, записано пророка Малахії, перший розділ, перша глава. Перша глава, читаємо один тільки вірш. «Ібо от востока сонця до запада велико буде ім'я моє між народами, і на всякому місці будуть приносити фіміан імені моєму чистую жертву. Велико буде ім'я моє між народами, говорить Господь Саваоф». Слава Богу, браті і сестри! Добрий час, добрий день, сьогодні неділя. Ми в Церкві Божій, і в нас є так написано в Слові Божому, Павел пише кремлянам, що служення є различне, а Господь один і тот же. Ранковий час був один напрямок, вечірній, місіонерське собрання, славі Господь Чож. Я пам'ятаю, це було ще на Україні, молода дівчина, прийду такий примір, трошки юмора. Одна молода дівчина поздравляла свою подружку, яка виходила заміж після вінчання, і сказала їй тих слова, назвавши її по імені, сказала: «Мирися із судьбою». А жених, який стояв рядом, каже: «А що, я хіба погана судьба?» Ну і певно, що непогана, живуть до цього часу і гарна сім'я. То я хочу сказати славі Господу, що ж другі є церкви, які підтримують. Мирімося з тою судьбою, яку возложив Господь Бог на нашу славі Gospel Church. Пам'ятаєте, Павел Рачук, то було його відіння, він не зміг поїхати в Індію, але так сталося, приблизно я собі, не беручи до уваги місію «Добрий самарянин», собі підсчитав, за 11 років нашого виїзду із нашої церкви виїхало 100 молодих людей, будемо говорити, членів церкви, браття старші виїжджали будувати, пастира були там, і це немало. За цей період, браття і сестри, за цей період ми від Славік, я зроблю такий маленький отчет, тому що фінанси, діло таке щепетливе, брат Василь Середа, він контролює дуже серйозно, і слава Богу. Я вам хочу сказати, раз я почав за фінанси, совість моя чиста від фінансів, і хай Бог хранить всіх нас і надальше, щоб бути чесними в цьому питанні. Браті і сестри, ми силами церкви побудували 20 молитвених домів. Двоє із них уже в Непалі, це спонсори, і я думаю, що на молитвені дома це сугубо тільки
із нашої церкви спонсори. Може, хто-то із другої церкви один. Це в основному наші фінанси, Slavic Gospel Church, ваші фінанси. За цей період ми змогли з помощью Божою, з вашим благословенням, предоставити для народу Біблії, думаю, більше як 3 тисячі Біблій. $3 стоїть одна Біблія. Я думаю, що це можна було би навіть і більше удвоїти. Хай люди читають і спасаються. За цей період ми від церкви нашої, думаю, 200, то точно, і більше велосипедів для пастирів, які можуть їздити і благовістити Слово Боже по селах Індії. Також, думаю, 3 мотоцикла. І на протяженні 8 років спонсори від церкви, других церквей. Бачу, Таня, Саша Мільник, може ще хто другий є. У нас, то всі наші, то Slavic Gospel Church, я так читаю. І ми спонсорували 35 дітей, тобто кормили 8 років, вже так швидко проходить швидко час. І, може, спонсори замітили, що не показали цей раз дітей, сиріт. Хто-то, може, прийшов побачити, пізнати своїх дітей, яких ви спонсоруєте. Так сталося, уже другий раз за 11 років нам не дозволили виїхати. І цей другий раз був цієї прошлої поїздки туди, в штат Оріса, в ту місцевість. Перший раз це було по тій причині, що там була таке, знаєте, велике востання індусів. Багато було побито пастирів і багато спалених молитвених домів. На цей раз була не дуже сильна причина, але ми вирішили послухати братство Індії. І вони нам рекомендували не в'їжджати в ті райони, тому що багато сіл, в яких ми трудилися, прийняли рішення, щоб не пускати в їхні села іноземних євангелістів. І по тій причині ми тільки не в'їхали. Хоча я дуже жалію, ведь можна було би, може, не групою, а просто заїхати. Якщо дасть Бог життя, слідуюча поїздка, ми обов'язково, хтось повинен буде заїхати і подивитися, як виростають, як живуть діти, яких ви спонсоруєте. А, браті і сестри, я думаю, що дещо я скажу про поїздку, що ми зустрічаємось в Індії, і ми, може, звершимо молитву, і потім я скажу, що будемо робити далі. Як ми приїхали в Індію, мали зустріч із високопоставленими пастирами цієї місії, і вони нам сказали про те, що президент, який вибраний, прем'єр-міністр Індії, новий прем'єр-міністр, він дуже поважна, авторитетна людина. Я думаю, що вже він більше року, може, як він є при владі в Індії. Це людина, яка має великий авторитет. Він має велике відання своє по відносину Індії. І вони навіть сказали, що люди віруючі, які живуть трошки багатше, мають можливість слухати або дивитися новини, вони слухають його програму, яку він ізлагає. Але це є недобре те, що він дуже такий крайній або великий подражатель, великий слідуватель своїх батьків або релігії гінду. І він навіть запропонував, щоб кожного дня в образовательних школах його промову прокручують до 40 хвилин. Він дуже такий, який стоїть за свою релігію, і браття опасається, що, може, і не буде такої більш свободи для проповіді Євангелії в Індії. Друге, вони нам розказали про те, що одна високопоставлена політична особа, жінка правді, коли поверталася із government, вона працює в government, поверталася до своєї дому при супроводженні охорони, відеосйомки, і вона зупинилася на дорозі в Індії, в Делі, зупинилася, тому що там була корова як божество, вона зупинилася, дала для корови
декілька бананів з'їсти, і потім поклонилася. Поклонилася, як Богу, ось цій корові. Це зазняли на відео, це показали по всім телевіденні. І для народу, знаєте, для народу це дуже їхнього було приємно. Це, ну, бачити, що ось така особа, вона поклоняється, і релігія хінду продовжує, якби бути, ну, на своєму місці, так вони думають. Непал, про якого було сказано, якщо ви трошки замічали, там через такий міст проїжджала наша машина. В Непалі мені доводилось вже бути три рази. Перший раз, коли ми були з пастором Тимофеєм, і група була другая. Ми їздили в Непал, це було в 2006 році. І в цій поїздці два рази ми їздили в Непал. Саша сказав, і це моє правда, що два молитвених будинка вже построєно від нашої церкви в Непал. Непал – це була частина колись Індії. Не знаю, в якому році він відділився. Це бідніша країна. Це більш, я би сказав би, аморально розвращена країна. Там, в Непалі, є ось богиня під названням богиня сексу, де ось цієї богині якась така маленька дівчинка, яка вибирається, і великий примірно розврат, велика бідність, велика антисанітарія, грознота. Я думаю, що молодь, може, вони не знали, що вони там бачили, коли їхали. Коли ми проїжджали по вулицях, то мами сиділи в їх, на їхніх, я скажу старим українським словом, пелинах, на колінах сиділи їхні діти, дівчатка. І дуже було багато, і там мами шукали, виловлювали воші із їхніх голов. Це було, знаєте, така картина, і дуже багато дітей, це говорить про бідність. Там неприятний запах, тому що мертві корови можуть бути, там де-то скинути, і проїжджаєш, і не знаєш, откуда воно береться. Там в Непалі бізнес такий популярний, дуже багато коноплі. Старші, знаєте, що таке коноплі, да? Я був фотографував, не показали, дуже багато конопель, і як ростуть, і як їх мочать в воді, і як вони вже на плотах вісять і сохнуть. Це такі, що робили нитки чи шнурки з конопель. Я трошки пам'ятаю, в нас вдома теж вони виростали. Значить, в Непалі ми, я говорю, щоб всі слухайте, молодь уважно, і не тільки молодь. На Непалі, коли ми в'їжджали в Непал, там на цей борд, на границі із Індії, треба відкривати для нас, іностранців, треба відкривати візу. І там була молода жінка, дівчина, індіанка, родом вона із Каліфорнії, яка посвятила себе для теж, для проповіді, но для проповіді своєї релігії хінду. І знайшла вона собі добре місце, там при, будемо говорити, на границі. І ми так стояли, заповняли аплікейшн за столом, я і ся молодь. І вона підходить нам і дає такий, знаєте, по декілька сухого рису, такий сухий в жменьку, дає. І поки там вона що встигла сказати, ми вже всі цей рис взяли. А потім вона каже, що це дуже холі, це дуже святе, це із штата Оріса, із якогось там храму, і вам його треба прийняти в такому смислі, воно дуже-дуже святе. Ну, я, значить, вже вовремя зробив реакцію, кажу, що ну, ми не будемо цього брати, ми цей рис вернули їй назад. Ну, і потім на дворі я мав трошечки з нею таку, знаєте, бесіду. Вона, по правді, приїхала в Непал проповідувати, там вона проповідає, і їхня віра, приблизно, вони так вірять, що як людина помирає, якщо це була добра людина, ну, добра людина, якщо вона помирає, то її душа потім війде в якогось родича, який потім ще родиться. І так продовжується примірно рід їхнього життя. То треба бути дуже осторожному відносно того, якось можна там, що там можна зустріти. Це по відносно Непалу. Поїздка там, де ми їхали тими джіпами, 6 годин ми піднімалися по бездорожжю. Це був період дождів, багато було обвалено, перевал дуже опасний. Ніхто би в Америці не пропустив би, ми би там, щоб це в Америці була
поліція там приміщення, де ми там не бачили поліції. Нас би ніхто не пропустив, тому що мушу відкрити обвали, стояли, ждали, поки розчистять нам дорогу, тому що каміння із гор обвалюється. По правді, ми їхали 6 годин, і там дуже, може, метрів 150, ми підіймалися на гору, і там була, значить, церква, молитвенний дом, дітей трошки сиріт, і там ми мали гарний, благословений час, і то, що було сказано, що на гімалайських Гімалаї гори, там вже Китай, а потім за Китаєм можна і до Росії було добратися. І ще... Значить, там у Сілігурі ми мали можливість теж відвідати церкви. І я, може, колись говорив про те, що люди вірять там Богу Сонця, Богу Розрушителю, Богу Сквернословія і багато-багато других богів. І тому я вважаю, що для нашого народу це є велика честь і благословіння проповідувати Слово Боже серед народу Індії і других країн. Так говорить Господь, так говорить Боже Слово, що до востока сонця, до запада, ім'я Бога, воно буде велико між народами, племінами, на всякому місці будуть приносити в ім'я імені чисту жертву, велико ім'я буде Бога нашого між народами. Браті і сестри, було вже сказано про те, що ось цей штат, якому ми там трудилися, він на границі з другими країнами, там і Непал, там і Бутан, там і Бурма, і другі країни, Бангладеш, і другі країни. Так що є ось велика можливість нам ще потрудитися в майбутньому. Хай усіх Господь благословить. Я дякую усіх вас, всіх, хто жертвували, молилися, їхали, строїли. І надалі хай Бог благословить нашу церкву, якщо Бог продовжить наше життя. Це буде октобер, так ми плануємо середина октобера. Тільки ви маєте бути дуже серйозні, дуже пунктуальні, тому що візу відкрить, все стається тягше, ми інколи не встигаємо, інколи їдемо туди, в Каліфорнію, щоб забрати візу, то тому що якщо ви плануєте, я благословляю всіх, хто буде їхати з молоді на Україну, хай вас Бог благословить, але хто буде мати желання їхати до Індії, то зробіть це своєчасно, і щоб не мали ви ніякої проблеми, коли прийдеться їхати. Значить, ми зараз помолимося. Але я хотів би вас просити, якщо можна, пастор, можна об'явити збор, щоб Індія країна велика, ми ще не їдемо в Індію, але ми завжди робимо на такому цьому спонсорському собранні. Я звертаюся до всіх спонсорів, постарайтеся в короткий час, щоб недовго ви свої гроші, які вам треба здати, спонсорські гроші. І якщо з вашої сторони можливо, щоб сьогодні все-таки зробити жертву, тому що, як ви чули, Непал, землетрясіння, і ці гроші, які ми сьогодні зберемо, ми зможемо при вашому благословенні передати для народу Індії. При виході браття будуть стояти. Значить, я говорив в ранковому собранні про те, що всі ви запрошені. І я поприділив по нашому залу, я заходив в весільний зал, дивився на столи, там всім нам хватить місця. Ми де-то там пообщаємося, ви зможете подивитися більше фотографій, послухати індійські ще пісні, і там наші друзі з нашої церкви приготували гарну вечеру. Вона така healthy, для вечора дуже добре, ви зможете попити і чай, і кофе, і друга піща буде, ми пообщаємося з вами ось там. Зараз я запрошую всіх вас, давайте ми преклонимо наші коліна, воздамо Богу славу, і хай Бог усіх благословить.